Ситуація на Миколаївщині щодо захворюваності на COVID-19 плюс 2 нових випадки. 8 медалей та командний кубок привезли миколаївські спортсмени зі столиці Італії. Вітаю в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Протягом доби на Миколаївщині від наслідків коронавірусної інфекції одужало троє людей. Інформацію підтвердила речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Також станом на 10 ранку 28 травня в області виявлено два нових випадки інфікування. Це дві жінки, їм обом по 45 років, одна з міста Миколаєва, одна із Доманівка. І жінка, яка з Доманівки, вона є медичним працівником. Обоє цих людей на амбулаторному лікуванні, тобто вдома, у стабільному стані. Найбільша кількість хворих у нас в Доманівському районі – це 60 осіб. Найбільша кількість одужавших у нас на сьогодні в Доманівському районі, Вознесенському та у місті Миколаєві. Загалом на Миколаївщині 284 людини з лабораторно підтвердженим діагнозом COVID. З них 53 – працівника закладів охорони здоров'я. За час пандемії від коронавірусної інфекції померло 7 людей, 139 – одужало. На Дніпровсько-Бузькому лимані поблизу села Ясилка Очаківського району рибоохоронний патруль викрив незаконний вилов риби. Збитки державі склали майже 17 тисяч гривень. Інформацію підтвердила прес-секретарка управління Держрибагентства Тетяна В'язнікова. Неповнолітній рибалка користувався ятером, пасткою, встановленою на дні водойми. Такий вид ловлі риби без відповідних дозволів вважається браконьєрством. У знаряді знаходилось майже 400 екземплярів креветки, 12 особин молодої, кефалі та понад 250 атерин. На підлітка склали адмінпротокол за грубе порушення правил рибальства, що тягне за собою штраф. В даному випадку від 20 до 40 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією знарядь та видобутих біоресурсів. Матеріали справи готуються для передачі в правоохоронні органи. 8 медалей, 3 з яких найвищого ґатунку, та кубок за перемогу у командному заліку. Такий результат здобули спортсмени з Миколаєва на міжнародному чемпіонаті з джиу-джитсу, який приймала столиця Італії – Рим. Це Ігор Морозов. Півтора роки тому почав займатися джиу-джитсу. Чемпіонат у Римі став для нього першими міжнародними змаганнями. Розповідає, серйозних амбіцій перед турніром не мав. Прагнув отримати досвід боротьби з європейськими спортсменами. По-перше, я на високі місця не розраховував, тому що там були набагато сильніші суперники. А так, взагалі, щоб підняти свій рівень боротьби. Змагання відбувалося за олімпійською системою, коли спортсмен, що програв, вибуває з боротьби. 11-річний Ігор Морозов дістався фіналу. Вирішальний поєдинок завершився достроково – больовим прийомом у виконанні суперника-українця. Миколаївському спортсмену дісталася срібна медаль. Взагалі, коли ми боролися, то нас журі зупинив матч, тому що був один прийом, та із-за того, що я покраснів, журі зупинив. Юлії Грунковській 20 років, 6 з яких дівчина займається єдиноборствами. На першості з бразильського джиу-джитсу спортсменка з Миколаєва через відсутність суперниць не мала змоги виступити у своїй ваговій категорії 50. У боротьбі зі спортсменками важчими на 20 кілограмів здобула золото. Розповідає, змагання відбувалося з глядачами, але з тиском впоралась. Ти знаходишся внизу і тут думаєш, не знаю як діти, але коли ти дорослий, коли ти вже тренуєш дітей, то ти хвилюєшся, щоб показати себе достойно. Більшість перемог ми здобули, мабуть, завдяки тому, що тренер був поряд, він підказував, що робити, і прислухаючись до його порад, ми вийшли на такий рівень. Євген Сандул – тренер. На змаганнях у Римі виконував не тільки функції наставника. 36-річний фахівець заявився на змагання у категорії 20+, і впорався з усіма суперниками. У нас дуже невеликий досвід у таких турнірах. Ми зробили першу таку поїздку, вивезли багато спортсменів. Для мене, як для тренера, це дуже така відчутна подія. Тобто я переживав разом зі спортсменами їхню боротьбу на татамі. Ну, а також сам боровся, мені достався італійський, у фіналі італійський
спортсмен, який вів дуже агресивну боротьбу, трішечки вів себе там, ну, можна сказати, так некоректно, як то кажуть, грязними прийомами працював. Но мені вдалося його перемогти, я здобув перше місце. Турнір відбувся 29 лютого. Через пандемію COVID-19 чемпіонат був під загрозою зриву. Євген Сандов розповідає, цей фактор ускладнив спортсменам повернення додому. Він якраз починався карантин і змагання не відмінили. Тобто ми приїхали, ми хвилювалися. Ну, ще не було такої інформації, що все буде відмінятися. Коли пройшли змагання, на слідуючий день ми не змогли улетіти додому. Відмінили рейси, ми залишились в Італії, тобто ми іскали виходи, але нам вдалося улетіти, ми улетали вже через Польщу другим рейсом. Тобто у нас виникли трудності в самому прильоті, в поверненні додому. Сьогодні борці отримали пам'ятні грамоти від начальника управління у справах фізичної культури і спорту Миколаївської міської ради Олега Машкіна. Тому я вам желаю тренуватися, не пропускати тренуватки, слухати свого наставника і... щоб у вас все вийшло. Спасибо большое. Зараз борці повернулися до контактних тренувань, які відбуваються двічі на день. За словами Євгена Сандула, про відновлення сезону у дисциплінах бойових мистецтв офіційної інформації поки немає. Володимир Степанов, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це всі новини на цю хвилину. Більше інформації вже о 19:00. Гарного дня та перемог. Побачимось.